Відтепер наймолодші мешканці села Проців матимуть змогу ходити до нового дитячого садочку. На думку Віктора Януковича, такий навчальний заклад не просто відкриває шлях у майбутнє, а створює для дітлахів комфортні умови навчання. Глава держави подарував дошкільному закладу «Лісова казка» мобільний інтерактивний навчальний комплекс, який дає змогу швидко організовувати сучасні уроки, тренінги та презентації. Утім, в Україні залишається ще чимало дітей, не охоплених дошкільною освітою. Наразі держава посилено працює над розбудовою дитячих закладів. Таких комплексів тільки останнім часом, за останній рік, будується майже 1500. Якщо казати про дитячі садки, безумовно, сьогодні їх не вистачає, особливо в сільській місцевості. Та й в містах. А сільські школи можуть розраховувати на програму «Шкільний автобус». Діти з віддалених від шкіл сіл повинні їздити на навчання в теплих автобусах та по розчищених дорогах, заявив президент під час засідання Ради регіонів. Наразі гостро стоїть питання забезпечення житлом майже 20 тисяч дітей-сиріт. Президент зазначив, що під час навчання ці діти матимуть змогу жити у гуртожитках, а після випуску держава дбатиме про забезпечення їх власними метрами. Найближчими роками нам треба забезпечити житлом 20 тисяч дітей-сиріт, які вже повинні бути готові для дорослого життя. Поки вони будуть вчитись, вони будуть жити десь в гуртожитках, а далі після навчання держава повинна про це подбати. Особливої уваги потребує розвиток інфраструктури в сільській місцевості, зазначає Віктор Янукович. За словами глави держави, в деяких регіонах є приклади реалізації подібних інфраструктурних проєктів. Але, на жаль, вони поодинокі. Варто створювати мотивації для підприємців, зокрема фермерських господарств. Необхідно вирішити питання отрутохімікатів, які зберігаються в селах. На переконання глави держави, хімічні відходи мають вивозитися і перероблятися. Якщо ми не будемо вкладати кошти в сільську інфраструктуру, якщо ми не будемо будувати дороги, якщо ми не будемо будувати житло для селян, село не буде розвиватися. Є у нас, я сказав би так, багато прикладів, як це робиться в деяких регіонах, але, на жаль, ці приклади поки що поодинокі. Під час візиту на Київщину глава держави також ознайомився з роботою одного з вітчизняних фармацевтичних підприємств. Саме Київська область останнім часом демонструє достойний рівень виробництва якісних українських ліків. Керівництво підприємства зазначає, що останнім часом налагоджена ефективна співпраця з кубинськими спеціалістами. І вже з наступного року розпочнеться виробництво імунобіологічних препаратів за технологією закордонних компаній. Закордонна якість за вітчизняною ціною – така головна мета вітчизняного фармвиробництва.